Англійський музикант Елтон Джон написав автобіографію на своїх сторінках у соцмережах. Виконавець анонсував назву та обкладинку видання. Повідомляється, що книжка «Я» вийде 15 жовтня у США та Великій Британії. У своїй першій і єдиній офіційній автобіографії Елтон Джон розкриває правду про своє надзвичайне життя, яке також є предметом майбутнього фільму «Рокетмен». «Я» – це радісна й кумедна, чесна та зворушлива історія найуспішнішого співака і композитора усіх часів, йдеться в анотації. За словами музиканта, про нього написано багато книжок, але правдивими він їх не вважає. У книжці «Я» Елтон Джон, зокрема, розповість про такі факти, як спроба самогубства, дискотека з королевою Єлизаветою II, дружба з Джоном Ленноном, Фредді Меркюрі та Джорджем Майклом, довгоприхована наркозалежність та заснування фонду допомоги хворим на СНІД. У вересні минулого року Елтон Джон розпочав свій останній світовий тур під назвою «Прощавай! Дорогу з жовтої цегли». Складатиметься він з 300 концертів і триватиме до 2021 року. Це підсумок музичної кар'єри тривалістю понад 50 років.